запрошуємо нашу Волинь. Народний аматорський фольклорний колектив «Гуляночка», село Троянівка, Маневицький район.
запрошуємо ще одних гостей, які приїхали до нас на Волинь, до нашого міста Луцька, до нашого фестивалю «Берегіння». Це народний аматорський фольклорний колектив «Вишиванка». Будь ласка, проходьте. Суботківського сільського будинку культури Кіровоградської області. Понад світом рідна пісня лине, окриляє світлі почуття. Це співає рідна Україна та земля зелена, солов'їна, де наш рід почав своє життя.